Колишнього ректора Національного університету Державної податкової служби затримали торік у липні під час отримання хабара. З-під домашнього арешту він втік, знявши електронний браслет. Після цього його оголосили в міжнародний розшук. Нагадаємо цю історію в деталях. 27 липня Петра Мельника затримали під час отримання ним хабарів у 40 та 80 тисяч гривень за вступ до головного податкового вишу України. Під час обшуку в кабінеті знайшли ще 30 тисяч доларів. Мельнику стало зле, його шпиталізували. За два дні ректора викликали до суду, та він і з'явився. Не з'явився він і пізніше. Посилався на погане самопочуття. Його нібито готували до операції на серці. Стояння здоров'я плохое, чек знаходиться в реанімації. За відсутності Петра Мельника суд не мав права обирати йому запобіжного заходу. Його примусово доставляють до Печерського суду на інвалідному візку. Під спалахами фотокамер ледве живий ректор демонструє доказ операційного втручання. У нього перерізана артерія. Судді, втім, це не розчулило. Мельника залишають під домашнім арештом на 60 днів. На руку надягають електронний браслет для стеження. За 8 днів ректор-хабарник втік. Ще за 5 український Інтерпол оголошує його в міжнародний розшук. Місяць по тому правоохоронці будують версії місця перебування Мельника. Серед країн, де він може бути, правоохоронці спершу називають Білорусь, потім Австрію. І лише журналісти рівно за місяць після втечі знаходять сліди ректора. Він живе в американському місті Сан-Маркос, штат Каліфорнія, там, де раніше оселилася його донька. Після зміни влади втікач повернувся. Його адвокати стверджують, це не екстрадиція. Петро Мельник готовий до справедливого суду. Антон Чепуренко, новини, телеканал Інтер.